Сьогодні на лінії фронту бойовики три рази обстрілювали позиції наших військових. Бійці, які тримають оборону на Світлодарській дузі, кажуть, зазвичай у такі святкові дні окупанти вітають армійців потужними обстрілами. Як наші захисники готуються до цієї ночі, бачив Руслан Смещук. Крізь багнюку та туман дістаємося армійських позицій на Світлодарській дузі. Навпроти, десь там у Мареві, окуповане Дебальцеве. Святковий день тут почався буденно із чергового обстрілу бойовиків. Ночі тільки була стрільба, а зранку то так тихо. Дискомфорт присутній, але ж що зробиш? Противник починає з легкої зброї і підключає тоді АЕГС і міномет 83. Временами прицільно, а временами прострілюють. Всі окопи та бліндажі облаштовані просто серед голого степу, тож умови тяжкі. Та є й плюс – ворог у притул не наближається. Тут важко трохи підійти близько. А чому важко? Відкрите поле, заховатись їм там ніде. Їх зразу замічають. День Збройних сил тут відзначають завзятою службою, адже саме в такі дні ворог полюбляє масово обстрілювати армійські позиції. Як кажуть військові, бойовики передають привіт. Частіше вночі. Ну а поки день відносно спокійно, бійці розповідають, як сюди потрапили. Геннадій воює з 2015-го. Пройшов хвилю мобілізації, звільнився. Проте вдома не затримався. Сім'я все-таки, діти, кохана дома, а не вернувся. Посидів вдома в півроку, телевізор подивився і так, душа болить за Україну, і пішов, підписав контракт, вернувся в 72-му, знав, що, подивився, що вони стоять в Авдіївці, сама гаряча точка, і пішов у 72-му бригаду, прямо в Авдіївку. Каже, армія за ці роки змінилася. Більш професійна армія стала, люди в учебках учаться, тобто, якщо він там на ГЕСі працює, на СПЕ, то він чітко знає свою справу. Моральний дух як був, так і є. Тому що це ворог, розслаблятися не можна. Завжди на хлопці, на чеку. Цього дня бійцям постійно телефонують з мирної частини України. Стаємо свідками однієї з таких розмов. Праздничком вас, не болейте. Вас рідні ждуть, всі скучають за вами. Будьте там умницями, держитесь, кріпітесь. До побажань долучається і Руслан Смещук, Дмитро Раскольніков, Анатолій Воробей. Подробиці телеканал «Інтер».